Для них закон не писаний. Чисті декларації та чорні сторінки з життя тернопільських прокурорів. Ексклюзив від Стопкору. Там знаходять гранати вдома. Це абсолютно така, ми називаємо її угрупування «Тернопільська прокуратура і міліція». На Одещину повернулися 90-ті. Захотів землю у моря, заборив сусіда. У нас є такі випадки. Це не поодинокий випадок. Дерибан пляжів Чорного моря у програмі «Стоп корупції». Про все дивіться у суботу о 20-й рівно. «Стоп корупції» на 5-му каналі.